Агой, привіт, агой, бувай, добре рано. Кольори, числа, дні тижня, місяці, напрямок. Ну і дуже багато ще такого різного цікавенького. Це все я використовувала, що коли ми поїхали вперше на вихідні в Кошице, ну як використовувала. Ще в мене є сторінка в Телеграмі. Зараз я туди вже не заходжу, але там дуже багато корисної інформації. Я на той час використовувала її як свій власний нотатник. І думаю, що на початках і вам він теж може стати в пригоді і десь допомогти. Також є класний сайт, там такі невеличкі аудіозаписи. І окрім того, що ви можете побачити слова, ви ще їх можете прослухати. Усі посилання, звісно, я лишаю в описі. Можемо світо пожичати? Бубу, безпечно з непокійні! Подля образку маме кричати! Так, далі я не буду розпорошуватися на різні такі поради. Я хочу закцентувати увагу на одному дуже класному способі, який мені теж приніс багато користі і який мені дуже подобається. Мультики! Гля! Звіток невидительної мудрості. Віж, яке су на ньому ужасне веці. Тож мультики, різні передачі для дітей, сімейні мелодрами. Адам. Мусим бежати. Є обичайний хлопець. Мой отець є єти? Ано. Може бути нічо горше? Ні. Будем ако ти? Co by sa už ukázali príznaky? Ako vlasy, čo rastú pol metra za noc? Alebo nohy, čo mi prerastú tenisky? A ešte maličkosť. Rozumieš, zvieratá. Ako sa máte? Rád ťa spoznávam, chlapče. Звісно, все має бути словацькою. Так ви навчитеся слухати, точніше чути. І важливо не соромитися та повторювати якісь слова чи навіть речення. Моє, ні, ні, моє, пусть, пусть, моє, пристань, ні. Про що говорим з Угорком? Ще гуляючи можна чути діалоги батьків і дітей. Звертайте увагу на деталі, запам'ятовуйте, як вони говорять, спостерігайте за їхніми емоціями і пізніше використовуйте це в своїх цілях. В язику домородцов шикака. Шикака. Шишина. Шибачка. Шибнутий шеф. Шикаго! Так видиш, достав сам тя. А падай, програв си. Отход! Можна дивитися фільми, YouTube, слідкувати за якимись блогерами в Інстаграмі, але я акцентую увагу саме на дитячому контенті, адже він є легкий, цікавий, досить простий, але на 100% він вам згодиться в майбутньому. Агнес, що ти робиш? Кидже не маєш працю, хотіла сам ті помоць. Припачте. Могли бісте? О, самозрейме. Уж ако сам говорил, я... Звага! Перший час кожна прогулянка буде приносити нові знання. Тому частіше виходьте на вулицю, відвідуйте якісь заходи. Днес була та піца фантастична. Трохи мала, але хутна. Чує, Пуки, ведь ти сіся тей своєї піці ані не доткол. Була би шкода, кеби вийшла на змарнє. Чо вравиш, Пуки? Ага, также зразу си гладний. Ну ніч, асі мусиме об'єднати дальшу піцу. Можна ходити в кіно. Нам-нам. Да си проці знак в том гуакамоле. Забирай то! І то вам ушло? Також, якщо ви маєте телебачення, знайдіть і там для себе щось добре. Ай, стрійко Фердінанд, що то робіте? А, дівчата, то са вам буде бачить. Цілий тиждень буде на дворі летне кіно. Ура! Огромне! Зараз точно знайдуться люди, які тако сидять, дивляться і думають, тю, що тут складного? Наші мови мають багато спільних рис. Що є то з вами, чоловече? У цьому і є така трохи проблема, бо нам може здатися, що ми вже все зрозуміли. Ось, приміром, такий фрагмент. Дивіться на ту тваричку! Насправді, твар – це обличчя. І, до речі, в українській мові це слово також є, правда, з позначкою застаріли. Точно, є сайт словник.sk, це мега корисна річ, там ще помилки можна виправити. Ось, приміром, я на вулиці почула слово страка. Думаю, що за страка така? Ось, загуглила, то виявилася сорок. Перший час усмішка від деяких слів просто не сповзатиме з вашої тварічки. Сайлес овчі за. Задок. Навіть маючи геть малий якийсь недолугий словниковий запас, не потрібно боятися розмовляти.
тому що ми часто соромимося і тим самим робимо собі гірше. Ось, приміром, їздила в Братиславі, вчилася керувати квадрокоптером. Від початку якось мова пішла з інструктором англійською. Ну, ми розпілкувалися, що я з України, там бла-бла-бла. Пізніше щось у мене не виходило запустити відео. Я покликала цього хлопця. Він приходить, бере мого телефон, аби подивитися, що ж там, а в мене там стоїть словацька. І він такий. Ти розправа! Придоритка! Я така, ну так, я трохи розмовляю. Він такий, а чого, а як, а де ти так навчилася? Я кажу, я відео на ютубі дивилася. Так, ютуберів дуже класно дивитися, але вже коли ви маєте певні знання, тому що наші однолітки, особливо, якщо це влогери, вони вживають багато якихось сленгових, незрозумілих слів, значення яких буває дуже складно віднайти. Франкенштайн, ти ужасний. Отфотімося? Файністе, робімося селфічко. То факт.